Всім привіт! Радий вас стати на своєму каналі. Сьогодні такий сонячний день. Вирішив, скажімо, заробити в гаражі ями. От такі. Це я вже трохи пообивав. Там вже заложив. Це тут миші поробили. Це так кожен рік я роблю. Везде вот тут можете бачить. Тут вообще яка вот. Яка яма зараз за все буду заробляти. Та й тут. Разно вони везде є. О, це ж я заробляв раніше. Миші. Тут картоплю ми зберігаємо. Картопля. Ну, коли викопали, зразу сюди сипаємо, щоб в погріб вона стояти не буде. Та й так, сюди картоплю ми зберігаємо, можемо ще кукурузу. І, звісно, то все миші. Хоч кіті є, але... Але... Все одно миші є. Як з цим не крути. Чим я заробляю? Беру 1 до 3 бетон, раствор готую. І далі... Або плиткою, такою старою плиткою, кабанчиком. О, вона трошки тверда. Або шифером краще все заробляти. Чого краще з шифером? Тому що він... Це піна. І менше його миші їдять. Це моя така рекомендація вам. Щоб будете заробляти, краще шифером. Ну, можете чим хоч заробляти. Можете щебнем, можете відходами від якогось бетону. Саме краще цим заробляти. О. От вже я почав заробляти. Зараз буду далі продовжувати. Ось так, таке невеличке коротеньке відео. Проте, от, заробляю. Тут такі дираки, звісно. Що зробиш? Можете написати в коментарях, як ви боретесь з тими, щоб миші от не їли такий пол. Чи можливо щось стелите сюди і задоволення почитаю. Прийшла доба після того, як я позаділував ями. Ну так, значить твердо. Посипав я зверху, бачите, трошки цементом везде пообсипав для твердості. Раствор 1 до 3, нагадую. Тут, в принципі, не сильно великі дири були, але я брав молоточку. Покажу, брамолоточка. І якщо, наприклад, от маленька дирка, о, маленька, от маленька дирка, брав таку обстуку, а якщо воно сідає, то я щеблю. Якщо не сідає, то все. Наприклад, хочу вам десь, якщо можливо, я покажу. Тут там не видно. От. От, бачите, маленька дирочка, от образно. Так попробував стукати. Бачите, воно не кришиться, значить, і можна просто це віничком забрати, оце, цю тирсу. Віничком забрати, легенько замазати потім. Далі, тут, наприклад, о. Бачите, я тут теж попробував, воно наче тримається. Хоча воно, вон, тріщина пішла, воно тримається, значить, воно буде ходити. Якщо буде ходити, значить, на що його довбати. От, оскільки я повимітав, камінці, звісно. Камінці я туди брав. Камінці туди брав. Ось так. Ну, побачу, як воно буде стояти. Покаже час. Я везде позаділив. І там далі. Ось так.
Якщо вам сподобалось дане відео, підписуємося на мій канал. Всім гарного дня!